Всім привіт! Сьогодні ви разом зі мною ступаєте в таємничу підземну в'язницю НКВС в самому центрі Києва. Давайте відкриємо завісу історії. Ви на каналі «Цікава Україна» і я, його ведучий, Владислав. Все розпочалося у 2007 році, коли під час будівництва житлового комплексу будівельники звернулися до працівників музею «Київська фортеця». Таємничі коридори закладена стіна вивели їх на справжню головоломку. Розібравши стіну, вони потрапили у залишки минулого. Ящики з продуктами, металеві бочки і сліди військового життя. Цей об'єкт виявився колишньою підземною в'язницею НКВС. Як про це свідчить газетна публікація в «Київських відомостях» від 17 жовтня 2007 року. Це відкриття стало можливим завдяки близькому розташуванню до Печерського замку та закритій території. Ця споруда походить з часів Васильківського укріплення, але бетонні елементи свідчать про радянський вплив. Цей об'єкт фактично знаходиться на дні рову. Перед нами жовта київська цегла – символ 19-20 століть, використовувана для будівництва будинків та колекторів. Під час нашого відвідування ви помітите гайки на стелі, свідчення київської фортеці і зачинені вікна, що вже були заблоковані у радянські часи. Якби ми перебували тут під час фортеці, ми б разом дивились на фортечний рів та гармати через ці вікна. Незважаючи на свій колишній статус найбільшої фортеці в Європі, Київська фортеця залишилась поза участю у війнах. Спроєктована проти Карла XII і Наполеона, вона так і не випробувала свої оборонні можливості. Сучасним свідченням є залишки фортифікації по всьому Печерську. Будуючи нові укріплення в 1830-1850 роках, вони не встигли взяти участь у Кримській війні через свою технічну застарілість. Під час Кримської війни у Києві було лише 4 форти та декілька окремо стоячих башт. Проте планувалося звести аж 24 нових об'єкти оборони. На жаль, це амбітне планування реалізувалося лише частково. Лише один форт, Лисогірський, був зведений у період з 1871 по 1876 роки. Нещасливий форт, замислений як важливий елемент оборони, швидко втратив свою воєнну значущість. Замість того, щоб стати сталевим щитом міста, він перетворився на складський комплекс і місце для зберігання різноманітних матеріалів. У 1897 році, визнавши, що фортеця вже не має стратегічного відзеркалення, її перевели в категорію не бойових фортець, а лише у складську споруду. Однак, фактично, з 1863 року цей об'єкт не виконував воєнних функцій, а слугував складом і навіть в'язницею. Це печальне перетворення від важливого об'єкту оборони до фортеці складу відображає складність історії та змін у призначенні споруд у період миру та війни. Нині ми бачимо, як Київ поглинає залишки цієї фортеці, розсипані по всьому Печерську. В тих місцях, де колись стояли фортечні стіни, зараз розміщуються ресторани та банки. Ця фортеця, як історичний об'єкт, залишає слід у сучасному місті, нагадуючи нам про минуле та таємниці, які ховає під своїми стінами. Частини цієї фортеці розташовані по всьому Печерську, поруч з визначними місцями, такими як станція метро Арсенальна, Зелений театр і величезні стіни, які колись оберігали Миколаївський ланцюговий міст. Башта номер 5, що знаходиться по вулиці Рибальській, тоді як башта номер 4 лежить у запустінні. Башта номер 2 стала місцем для ресторанів та банків, що стали своєрідним свідком історії. Башта номер 1 та башта номер 3 – лише невеликі частини, які вижили до сьогодення і використовуються майже за призначенням. Тут також знаходиться музей та військовий госпіталь, що створюють атмосферу історії та служби в армії. Звертаючи увагу на територію Печерська, помітно, що всі будівлі є або витворами радянського періоду, або новобудовами. Вони створюють невеличке місто в межах Великого Києва.
Прибравши нові будівлі, перед вами розкриється лише одна фортеця, що свідчить про те, як протягом 18-19 століть Печерськ був своєрідним заручником цієї важливої оборонної споруди. Коли це унікальне приміщення потрапило в руки мешканців нового житлового комплексу, вони вирішили провести в ньому прибирання та розпочати обговорення його подальшого призначення. Різні ідеї з'являлись в їхніх головах – від проведення тематичних вечірок до побудови кінотеатру. Згодом вони вирішили здійснити прибирання та скласти усі знайдені предмети в цьому просторі в одне місце, сподіваючись, що прийдуть музейні співробітники та зроблять інвентаризацію. На жаль, так ніхто й не прийшов. Замість цього, в кінці лютого 21-го року троє хлопців, використовуючи власні методи, проникли в приміщення, зламали решітку і підпалили всі зібрані речі. Пожежа стала несподіваним кінцем тимчасової історії цього місця. Після пожежі приміщення стало аварійним, і деякі його стіни були розібрані та вивезені. Ця подія привела до можливості нового використання місця – водити сюди екскурсійні групи. У лютому-березні 2022 року мешканці найближчого житлового комплексу використовували приміщення як бомбосховище і тимчасовий склад. Використані піддони, залишені тут від попереднього складу, стали свідченням того, як історія та функціонал будівлі можуть раптово змінюватись. Хоча приміщення не відповідає стандартам для бомбосховища, так як тут лише один вихід, це створює ризик для тих, хто вирішить скористатись ним у випадку небезпеки. Це місце відоме як підземна в'язниця НКВС або закинутий капонір. Виникло на фундаменті капоніра Києво-Печерської лаври фортеці. Термін «підземна в'язниця НКВС» виник як припущення співробітників музею «Київська фортеця», хоча цьому поки немає документальних доказів цього факту. Залишаючись місцем спекуляцій та невизначеності, це місце приваблює увагу тих, хто цікавиться історією і хоче зазирнути в таємничий світ минулого. Це приміщення, можливо, має відношення до однієї страшної частини історії Києва і Биківні, що відображає трагічні події, які трапилися в період розстрілів та репресій у РСР та Царської Росії. Від 1905 по 1908 роки, то зокрема з 1937 року, у Києві відбулися масові страти, які мали руйнівний вплив на тисячі людей. Київ, зокрема, відзначався високою кількістю страт, що становило третину всієї кількості страт у Російській імперії. Биківнянський полігон став місцем трагічних подій, де тіла розстріляних та померлих вивозили та ховали. Документи засвідчують, що туди звозили тіла закатованих з усіх тюрем Києва. Зараз цей меморіальний комплекс відомий як Биківнянські могили, служить пам'ятком жертвам репресій та фашистського терору. Важливою стала робота державних комісій, які в 1945, 1971 та 1987 роках підтверджували факт поховання жертв фашизму у Биківні. У 1988 році встановили першу меморіальну дошку, хоча тоді ще не зазначали, що там жертви розстрілів НКВС. Зазначалося, що там поховано 6329 радянських солдатів, партизанів і цивільних громадян, знищених фашистськими загарбниками у період з 1941 по 1943 роки. Важливим є те, що у Биківні були розстріляні не лише кияни та солдати, а також поляки. Історія польських військових, які були розстріляні після поділу Польщі між Радянським Союзом та Німеччиною, є ще однією частиною трагічних подій у Биківні. Там також встановлено пам'ятник на їхню честь. Ці події свідчать про важливість пам'яті та визнання історії, яка була прихована та спростована у минулому. Меморіальний комплекс заслуговує не лише пам'яттю про минуле, але й попередженням про наслідки репресій та важливість збереження прав людини у сучасному світі. Попри наші старання з огляду цього унікального капоніру, яке ми показали вам у цьому захоплюючому відео, це фрагмент історії. Ми наполегливо рекомендуємо особисто відвідати це унікальне місце. Доторкнутися до історичної цегли, гратів, почути цікаві розповіді – все це можливо під час екскурсії, яку проводить досвідчений та професійний гід. За переваги можна відзначити – цікава історична локація, до якої можна вести екскурсії для туристів та заробляти гроші. Цікава розповідь професійного гіда. Щодо недоліків. Знаходження об'єкту під юрисдикцією ОСББ. Усередині залишається порожньо. І деякі приміщення ще не розкриті. Тому потребують подальших досліджень.
З вами був Владислав, ведучий YouTube-каналу «Цікава Україна». Приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал та діліться своїми коментарями та враженнями. Нові захоплюючі історії чекають на вас. До нових зустрічей на шляху в розкритті таємниць історії.